місті Одесі в межах програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин з 2018 року проводиться захід зі стерилізації та вакцинації безпритульних котів. Відповідно до діючого законодавства, департаментом щороку проводить тендерні процедури на оказання послуг зі стерилізації та вакцинації безпритульних котів з відповідним поділом на райони. У 2021 році департаментом укладено договір з переможцем – це Київський район, ветеринарна клініка «Зоологія». Щодо Приморського, Суворовського та Маліновського тривають тендерні процедури, за результатами яких будуть укладені відповідні договори. Що потрібно зробити, щоб отримати цю послугу? Необхідно прийти до ветеринарної клініки, з'ясувати вільний час та дати, зробити запис, потім зробити фотографію безпритульної тварини у середовищі її мешкання, принести цю тварину, звісно, та наступного дня забрати вже стерилізовану та вакциновану тварину та випустити у її середовище. У департаментам у 2021 році захід розпочато з травня місяця. Відповідно до фінансування, департаментам буде надаватися до ветеринарних клінік по 50 направлень на безкоштовну стерилізацію та вакцинацію тварин. Таким чином, резюмуючи роботу прошлого року, ми простерилізували 1800 тварин.